Село Гурівка Костянтинівської громади найбільше з ворожих градів обстрілювали з 10 по 14 березня. А біля села за 3 кілометри були російські танки. Найбільше в селі постраждала вулиця Набережна. Тут розбиті будинки, немає вікон, на присадибних ділянках залишки снарядів. Сусіди Володимира Тринька з розбитих будинків виїхали. Чоловік говорить, саме ця вулиця була на лінії вогню. Це ж гради, коли бомбили. Виходить, ось ця полоса, от як вона йде. Вони стояли за фермою там. О, ну, виходить, ті сюди, а наші отсюди. Ну, от виходить, от це ж як, чи осколками хату побило. Коротше, повилітали всі вікна, шифер. Сусід попав, вон ви ж бачите, повністю дом розбило. Постраждала і садиба родини Козарчуків. Тут вибило вікна, побило дах. На городі залишились уламки від снарядів. 12-го марта прилетіло, от цей кусочок був винесений з сарая. Воно залетіло в сарай з тої сторони і винесло сюди стіну. А оцей кусок тут лежав возі, то возі вбирали. Крилиця спасла. Побило вікна там, двері. І такі гадюки летіли. Великі-великі, упали, нічого ніде не повредило. Карбанка, нічого. Такі огромні камні в дворі були. Прямо зберегло. Про цю турецьку криницю 18 століття розповідає Віолета Аносова. Місцева історична пам'ятка зруйнована вщент. Оце турецька криниця, це мій брат тут живе. Вони зараз уїхали, то вони її строїли. Ну як, підлампічували цю табличку, він заказував. Постраждало і місцеве сільгоспідприємство. Сюди в один із гаражів влучив снаряд. Там стояла машина Володимира Назаренка. Це стекло зараз ціле, то не було все побито, крила, а там все. Бачите, все завернуто, все вже відремонтували. Тільки хлопці сиділи, повезло, робилися в цьому, чи родились в рубашки. Сиділи на скамеєчці, вітер оцей сильний. Тільки вийшли на вулицю, і вона це, ну, повлітала, правда, що повезло їм. На підступах до села була стоянка російських танків. В село ніхто не заходив, розповідає староста Віктор Богославець. Вони були десь 3 кілометри від села. Тобто контролювали трасу Миколаїв, Нова Одеса. Около 50 будинків. У вікна, двері є прямі розрушення. За цей період один тільки поранений у нас, слава Богу. Ольга Руда, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаївщина.